16 грудня набуває чинності закон про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Як розповів на зустрічі з журналістами завідувач відділом контролю за тютюном Українського інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я Костянтин Красовський, цей закон забороняє куріння в приміщеннях громадського харчування, державних установ, підземних переходах, під'їздах, ліфтах, таксофонах і на зупинках. Причому, якщо для фізичних осіб передбачається штраф у розмірі від 51 гривні до 170 гривень, то на власників закладів громадського харчування та розважальних закладів поширюються штрафні санкції від 1000 до 10 тисяч гривень. За його словами, такий закон прийнятий в більшості європейських країн. І Україна була зобов'язана його прийняти в рамках міжнародної конвенції, яку вона підписала в 2006 році. Зазначимо, що дія нового закону не поширюється на літні майданчики ресторанів і кафе, а також на пляжну зону, якщо відповідну заборону не регламентували місцеві органи влади.